Область без голови. 8 грудня в Дніпропетровській обласній раді відбулася перша сесія після місцевих виборів. У сесійній залі зібралися новообрані депутати 8-го скликання. Це члени партії «Слуга народу», ОПЗЖ, «Пропозиція», «Блок Вілкула Українська перспектива», «Європейська солідарність», «Громадська сила» та «Батьківщина». У системі Рада зареєструвалися 118 депутатів. Вони прийняли присягу та обрали тимчасову президію. На цьому пленарне засідання закрили і призначили наступне на 16 грудня. Під час цих зборів депутати планують обрати нового голову обласної ради. Також вони мають призначити склад профільних комісій.